розпочалось 31-е засідання позачергової сесії обласної ради. В порядку денному 5 питань, які проголосували за основу. Громадський бюджет Миколаєва, 30 нових проєктів реалізуватимуть наступного року. Доброго дня, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Катерина Максименко. Сьогодні депутатів обласної ради скликали на 31-ту позачергову сесію. В порядку денному 5 питань, зокрема про обласний бюджет на наступний рік та про затвердження регіональної програми розвитку автомобільних доріг загального користування. Також в переліку питань до розгляду звіт щодо виконання заходів програми соцзахисту «Турбота» та затвердження програми розвитку закладів охорони здоров'я обласної комунальної власності. Станом на 11-ту годину у сесійній залі зареєструвався 51 депутат. Сесія повноважна. Депутати проголосували за основу порядку денного. Голова фракції «Наш край» у Миколаївській облраді Юрій Кормишкін оголосив про виключення депутата Івана Чіпака з фракції. Також запропонував поставити на голосування питання щодо призначення першим заступником голови облради депутата Тахіра Сатрідінова. Передає наш кореспондент Володимир Степанов, який зараз знаходиться на засіданні. Більше подробиць у наступних випусках новин. Розводка Південно-Бузького, Інгульського і пішохідного понтонного мостів сьогодні не відбудеться. Про це телефоном повідомила диспетчерка комунального підприємства «Елуавтодоріг» Тетяна Кожина. Нагадаємо, з акваторії державного підприємства «Миколаївський суднобудівний завод» мав вийти середній десантний корабель «Юрій Олефіренко». У Миколаєві визначили переможців програми «Громадський бюджет». Результатами волевиявлення миколаївців, яке відбулось у вересні поточного року, переможцями стали 30 проєктів, з них 9 великих, 16 малих та 5 соціальних. Найдорожчі проєкти-переможці з категорії великих – скейт-парк на Херсонському шосе, стежка здоров'я, що у Корабельному районі, а також скейт-майданчик «Драйв», що у мікрорайоні Тернівка. За міською програмою «Громадський бюджет міста Миколаєва» на 2020 рік передбачено фінансування у розмірі 15 мільйонів гривень, повідомила директорка Департаменту економічного розвитку Миколаївської міської ради Тетяна Шуліченко. Вісімнадцять маленьких пацієнтів обласної дитячої лікарні отримали подарунки від миколаївських волонтерів. Зокрема, і дорослим, і малим підіймали настрій верхолази, які спускались з даху на спеціальному кріпленні та у новорічних костюмах. Марія Колеснікова – одна з тих, хто долучився до акції. Жінка професійно займається альпінізмом 15 років, 10 з них викладає. Каже, підштовхнула до участі хвороба її вихованця, який зараз перебуває в онкологічному відділенні. Йому поставили діагноз лейкоз. До нього зараз нікого не пускають. Там тяжка ситуація. Дуже хочеться його привітати, показати, що він не один, що ми завжди його підтримуємо і що ми разом впораємось. Я рада, що я потрапила в цю команду. Я думаю, що братиму участь у таких заходах і надалі. Мені хочеться привітати всіх дітей, зробити настрій. Це гарна благородна справа. На подвір'ї лікарні збираються дорослі й діти. Ті, що всередині, виглядають у вікна. А поки на даху йдуть останні приготування. В'яжуть вузли, блокують карабіни та перевіряють страхувальні канати. Леонід Пушкар – директор будівельної фірми, яка надає послуги промислового альпінізму. В рамках акції спускатиметься другий рік поспіль. Нас сьогодні буде спускатись 9 людей, 8 – це альпіністи з нашої фірми. Цьогоріч до нас долучилася дівчина – Снігуренька. Найголовніше – це благочинність. Ми хочемо, щоб люди побачили, окрім основної роботи, можна займатися і цим. Ми за емоції і за те, щоб діти завжди були здоровими. Коли все готово до спуску, переодягнені у новорічні костюми, верхолази рушають. Дощик моросить, але настрій чудовий, і ми це зробимо для наших діточок. А голубі чи
несподівано, приємно нам аж, що про нас піклуються тут, що тут піклуються про дитяче здоров'я та радують дітей. Ми не думали, що у лікарні може бути так весело, як взагалі тут весело. А тим часом в кожну палату до дітей приходили аніматори, які роздавали подарунки. Дід Мороз шоколадний. Сподобалось, він ждав вже. Терпіння не було вже коли вже він спуститься. Помахав один, другий помахав, то дуже сподобалось. Дякую. Організаторка акції Ілона Кочарян говорить, цьогоріч за допомогою оголошення в соцмережі Facebook назбирали подарунків на дві дитячі лікарні. Зібрали ми на сьогоднішній день, в обласній лікарні прибуває 318 дітей на сьогоднішній день, і ми підготували усім подарунки, так, і завтра також ми будемо в міській лікарні. Скільки там? В міській лікарні на сьогоднішній день 150 дітей. Також ми підготували усім подарунки. Це приурочені ніякої дати, просто це дата між Днем Святого Миколая і до Нового року, просто зробити дітям от такий от сюрприз. Катерина Максименко, Юлія Філімон, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. І це всі новини на цю хвилину. Більше дивіться у наступному випуску о 17:00. Вдалого вам дня!